Я розумію, що вам неприємно, що так довго, і взагалі пішов би я... Але не треба так. Якби ви тільки знали, що я наробив. Я насрав Макіївський Раднічок. Так, ось фото. Ну, дійсно, був такий епізод. Взагалі, ця операція планувалася дуже ретельно, адже ціль знаходилася за лінією оборони ворога, тож треба було обійти декілька укріплених позицій. Тому я під прикриттям в обхід Z-блокпостів відправився з тоненького прямо до Роднічка та успішно заблокував точку доступу до питної води, якою користувалися окупанти. Я ось навіть бачив, що за цим епізодом Netflix збирається знімати повнометражну кінокартину. Ну, BLM, хлопці, чисто white power, як то кажуть, смерть всім м'ясоїдам. Я ось що зрозумів. Робити відоси раз на місяць, навіть якщо вони будуть по 10 годин, це така собі справа. Іншими словами, повна залупа або ж як пес насрав. Це я чисто подивився гайд, як краще лаятися державною. Не звертайте уваги. Та що він всрався і води не було? Ну, до сраки тобі така срака, якщо вона не сере. Срав пес, їли діти. Тому хочу анонсувати, що відтепер буде адекватний графік виходу відео, ба більше того, ви зможете самі обирати теми для роликів. Але спочатку статистика. Тож, до того, як я почав знімати українською, демографія мого каналу була доволі депресивною. Відос, який я записав безпосередньо для росіян, очікувано подивилися майже 60% з Росії і лише 22% з України. Таке співвідношення раніше було радше правилом і рідко коли доходило до хоча б 1 до 2. Навіть якщо відео українською мовою, YouTube продовжував рекомендувати його росіянам замість українців. Тож алгоритми, мені завжди здавалося, в цьому випадку працюють проти української мови і буквально кажуть, що не треба знімати українською, адже українцям ми його все одно показувати не будемо. Втім, насправді ситуація виявилася не такою жахливою, як я це собі уявляв, і це було всього-навсього джерелом для безглуздих виправдань. З того самого моменту, коли я вирішив знімати виключно українською, поступово державна почала відвоювати свої відсотки. На першому частка глядачів з України вже подолала співвідношення 1 до 2. На другому вже було десь 50/50, а з третього глядачі з України вже почали впевнено посідати перше місце, з чим я вас і вітаю. Але це відбулося, звичайно, виключно завдяки підтримці українського ком'юніті, тому що без вашого залучення, чисто алгоритмами платформи, вимальовується ось така картина. Тобто YouTube на цьому каналі знову починає віддавати перевагу російським глядачам. Тому так, буквально від вашої активності і кількості саме україномовних коментарів і розповсюдження залежить ступінь проблеми русифікації каналів, які змінили мову контенту. Тепер давайте подивимось на числа масштабної депортації ображених росіян, які зрозуміли, що цей канал вони вже не зможуть повернути в лоно російського культурного простору. Загалом депортувалося майже 100 тисяч своїх небросаєм. З кожного відео відлітало близько 10, втім я впевнений, що це лише на краще. Тож давайте перейдемо до найцікавішого. Що буде відбуватись з цим каналом далі? Колись в мене був дуже продуктивний період в житті. Я тоді робив відео за графіком по налагодженій схемі, і мені вдавалося доходити до щотижневих публікацій або ж навіть частіше. При тому, що в той час я ще встигав ходити на пари в універі. Вітьок. Rest in peace. І наразі я повертаю в життя анальний графік і планую випускати купу свіжочавленого лайна з інтервалом щонайбільше 10 днів. Причому тему кожного другого відео будете визначати ви, починаючи прямо з наступного. Спеціально для цього я зробив сайт з надзвичайно високим рівнем престижа. І оскільки мені якраз вчора виповнилося 16, то я вже можу натиснути «Так» замість повторення 40 молитв «Отче наш». Тут ви отримаєте доступ до всіх можливих способів вкластися у стартап та погратися з анімаціями як повний кінч. Щоб не дивитися на досить неприємний писок, я використав функцію блюру, бо реально мерзенно. Тим не менше, ви все одно можете його побачити і повертіти на 180. Ой, бляха. Ну, я це навмисно, так і повинно бути, не звертайте уваги, чисто прикол. Обов'язково ознайомтесь з відгуками попередніх клієнтів та тим, що може на вас очікувати найближчим часом. Якщо клікнути на «Ні», то тут буде запаролена сторіночка, на якій я розмістив те, що дуже довго готував, а саме близько 500 тем для наступних відео. Зараз поясню. Для того, щоб перевести канал на україноцентричну колію, я перебрав декілька тисяч своїх нотаток, в яких я колекціонував матеріали для потенційних відосів протягом всіх років кар'єри. Відокремив декілька категорій і зараз коротко проясню кожну з них.
Перші 3 так чи інакше пов'язані з російським вторгненням. Подібного контенту в українському інформпросторі доволі багато, але ймовірно, щось з цього ви вважатимете надто важливим. Наприклад, цікаві історії з дитячих садочків, куди приходять військові та священники, щоб готувати зет-лічинок до смерті на українському Донбасі. Дуже класний розділ про крінжу з-за кордону, оскільки я маю вельми багато цікавих матеріалів про декілька сотень російських лобістів за кордоном, тих самих, яких російська пропаганда використовує, щоб створити ілюзію «не все так однозначно» вустами нібито реальних західних політиків та бізнесменів. В мене навіть готова інфографіка є, де я б загалом підрахував кількість ультраправих нациків та решти фріків на службі РФ. В принципі, інших друзів у Росії очевидно, що немає, тому, думаю, не сильно проспойлерив. Наступний розділ – це політичні тести. Дехто скаже, що прутню якусь пропонуєш. Саме так воно і є. Так звана залупа. Але ця хуєбістика дуже важлива. Я, наприклад, досі не знаю, в який конкретно кут мені треба присісти на політичному компасі. Особливо мене цікавить вісь антисемітизму, фурі та аніме. Ні, ну реально важливі речі. На часі, як то кажуть. Думаю, за ці 30 абсолютно коректних тестів можна буде разом з вами нарешті визначитися і покінчити з рештками аполітичності. А то досі подекуди не зрозуміло, де там басет, а де реально крінге. Офігенні теми про культурні мости, а саме, як бачать російське вторгнення в Азії та інших віддалених від нас місцях. Якщо чесно, я додав це чисто через культовий азіатський монтаж. Телепередачі, як і фільми, виявляється, в них теж намагаються тримати рівень гідної поваги. Ну і найбільші списки, що я назбирав, це комп'ютерні ігри, адже моя минула діяльність дуже сильно була з ними пов'язана. Тому тут майже весь український геймдев з 90-х. Ви, до речі, знали, що існує гра 2008 року про оргію на Щекавиті з локаціями постапокаліптичного Києва? Жорсткий мем, лютий зроз. Насправді існує ще багато цікавих проєктів, які доповнюють здобутки вітчизняної культури. Треба тільки надати їм трохи належної уваги. Далі твори в основному не українських, а іноземних розробників, в яких Україна займає важливу роль в якості локації або ж подій. Наприклад, вторгнення 24 лютого. Тобто як у світі бачить Україну крізь призму комп'ютерних ігор. Ймовірно, вас дивує існування японської sci-fi гри про війну в альтернативній Україні 2127 року з гидким аніме та роботами. Після цього йдуть теми з користувацькими модифікаціями, тобто ті, які були перекладені українською, містять відповідні локації або ж безпосередньо українського походження. Окрім великих модифікацій, я виокремив ще декілька ігор з дуже потужним мод-потенціалом, тобто ті, в яких суттєво присутній сучасний цифровий фольклор. Якщо вам раптом здавалося, що наша країна бідна на ентузіастів, які чисто по приколу українізують ігрові світи, то ви дуже сильно помиляєтесь. В одній тільки GTA вистачає і старих, і зовсім свіжих розробок. Останньою категорією тем з комп'ютерними іграми є локалізації. Оскільки я сам за освітою перекладач, я хочу сказати, що ця справа є максимально поважною і абсолютно критично потребує уваги. Адже увага – це попит, а попит – це нормальна тема. Мені піхує. Попит – це запорука подальшого розвитку і розквіту нашого ринку і культури. Кляті комерси повинні розуміти, що українська локалізація дорівнює успіх та престиж, а її відсутність – лютий крінге та зашквар. Наразі, завдяки титанічній праці окремих груп навіжених анонімів і не дуже, я можу, наприклад, пройтися по скам'янілій класиці на кшталт Half-Life, саме українською мовою. Ну і наостанок 3 прогресивні категорії тем, на яких я побував в бувальцях. Це така ідіома з давньоминулим часом. Прикольно, га? Всім похуй, зрос. Коротше, якщо ви хочете побачити фотошопи або ж маніпуляції з 3D-всесвітом від CGI-інваліда без тієї смердючої політики, тому що, реально, скільки ж можна тієї політики, правда, можу вам запропонувати аполітичне ознайомлення зі світом мистецтва комп'ютерних графік. На прикладі того, як можна захуярити цеглою макітр російському солдату або Путіну. В принципі, це і в мене на сайті можна зробити, але, певно, вже настав час для Next Gen 3D-технологій. Так само, як і настав час для Advanced аудіовізуальних нейромереж. Звичайно, знову ж таки, без тієї політики. Putin PDRs and Rushka. Harashka. Oh, hi, Mark. Anyway, how is your sex life? Чисто сухі наукові дослідження, бо людей політизованість надто виснажує, розумієте?
Втім, думаю, українцям це не те, щоб надто треба пояснювати. Запити подстилки, енос лішитіт сосуді. З приводу нейромереж, думаю, ви повний зроз. Якщо щось з цього відео антизроз, обов'язково напишіть про це. І останньою категорією поки що є віртуальна реальність. Там можна вивчати мови, Пательня, виделка. гатитись в туза, гомосексуал та багато чого іншого. Хотим ли мы, чтобы у мальчиков отрезали яйца, Да! Що посієш, те й пожнеш. а Тож, як воно буде відбуватися? Обрання наступної теми відео і, відповідно, теми кожного другого відео після нього буде реалізовано через опитування на Патреоні та Телеграмі. Але оскільки є суттєві обмеження, наприклад, кількість варіантів в опитуваннях на Патреоні лімітом не в 500, а усього лише в 25 одиниць, я буду змушувати вас не тільки платити за це все грушевськими, а ще й додатково витрачати свій час, щоб залишати коментарі з темами для наступних відео і брати участь в постійних опитуваннях, щоб вирішувати, що буде з'являтись на каналі в подальшому. Логічно, якщо ви скажете, ну ти зовсім придурок чи що? Як це можливо сидіти і обирати з 500 тем, хуй знає, як між собою пов'язаних? Ну це ж з глузду з'їхати можна. Рішення цієї дилеми я вам давати не буду. Зате ось кавунів навалив навпроти тих тем, які мені самому здаються прикольними. Можете взяти щось з них, якщо у вас очі розбігатимуться, але в реальності вас очікуватиме корумпована олігархічна демократія, як вдома. Так само, як тільки це відео опублікується, офіційно запрацює ще й ютуберський OnlyFans з ексклюзивними смайликами та позначками гендерів, в залежності від олдовості членів в членстві. Тобто одразу ви отримаєте трансгендера, через 2 місяці транзистора, а усього лише через рік в нас вже вилупляться перші тостери. Насправді я ж все життя повністю клав на нормальну взаємодію з аудиторією і дослуховувався до неї трохи частіше, ніж ніколи. Але ці часи, як і русифікованість цього каналу, вже в минулому. Тепер будемо по-справжньому контактувати і вирішувати, яке саме лайно треба жбурляти в інформаційний простір. Там, де можна обмежити кількість капіталізму, я її обмежив, бо на їжу і так вистачає, тому все лімітовано. Але на додаткові 10 тисяч гривнів я зможу наймати чорношкірих людей для того, щоб делегувати частину роботи по монтажу і, відповідно, пришвидшувати вихід нових відео. So I gave my sermon an urban kick. My rhymes are fly, my beats are sick. My crew is big and it keeps getting bigger. That's 'cause Jesus Christ is my nigga. Так, ну наче все про теревенів. Є ще певні нововведення, але ви вже будете дізнаватися про це в наступних підключеннях, патреонах та телеграмах. Тому, якщо вам не поєбенко, можете слідкувати. Тільки не дудосьте, будь ласка, бо я манав ще розбиратися з додатковим захистом. Я що, вам погроміст чи хто? Ну, дідько, ну реально, тобто, ну що? Часу не дуже багато, тому, будь ласка, покваптесь. На перше голосування у вас буде максимум декілька днів. Не забудьте рефанднутись і відписатись, якщо я вас десь обдурю, а також передумати і краще дати гроші напряму ЗСУ. А поки мене не мобілізували або не розірвало ракетою, маю план роботи з цим каналом на наступні декілька років. Тож, наступний тиждень пішов, до зустрічі. Jesus Christ is a nigga. He's a homie MC, JC, you see. He's an honest, caring, peace-loving nigga like me.